Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота. І ми починаємо. Спорт у житті кожної людини може бути важливим, та не усі розуміють його значення. Сьогодні до нашої студії ми запросили Юлію Орнанджі. Це тренерка з легкої атлетики, викладачка дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. І ми дізнаємося про легку атлетику, про біг. Зокрема, те, що потрібно кожній людині. І зараз літо, і ми всі можемо, ми маємо можливість почати влітку, адже це, мабуть, найпростіше, і станемо здоровішими. Так, Юлія, так. Добрий день. Добрий день, вітаю. Слово «почати» я би замінила на «продовжити», тому що бігти – це той навик, який ми отримуємо з самого раннього дитинства. Ми починаємо ходити, а потім ми починаємо бігати. І якщо ми зараз подивимось на діточок на дитячих площадках, ми бачимо, що вони бігають, стрибають, перестрибують. Вони займаються легкою атлетикою і уявлення не мають, що вони займаються легкою атлетикою. Так і ми в житті, ми вміємо ходити, ми вміємо бігати, а на тренуваннях ми лише покращуємо вже ці навики, які є. І кожен для себе обирає те тренування, яке йому зручно. Тобто це індивідуальне, у своєму графіку, вийти на вулицю о 6 ранку, чи спортивну спільноту, де багато людей, завжди мотивація, вони чекають один на одного і працюють разом. Але ви сказали, що дітям не потрібно розуміти, що вони займаються легкою атлетикою. Вони це роблять просто тому, що їм хочеться, просто тому, що їм дуже просто підстрибнути і зробити якийсь акробатичний трюк навіть. Але ж чому ми так змінюємося в дорослому віці? Чи ми стаємо лінуватися? Чи з нами відбуваються якісь метаморфози та зміни? Це, мабуть, вплив і соціального життя. Ми можемо подивитися, що роблять діти на вулиці, коли їм 6 років. Так, от, якщо ми зараз з вами вийдемо і побачимо, якщо дитина 6 років, вони майже всі влітку з батьками на майданчиках. Тобто ми даємо їм умову для розвитку фізичного тренування. Ми самі цю умову їм створюємо. Далі починаються трошки інші умови. Школа. В школі вже час за день для навчання, є уроки фізкультури. І далі позашкільний час. І кожні батьки вирішують, як цей позашкільний час використовується. Далі середня школа, старша школа і так далі. Тобто те, що ми вміємо і любимо, у нас потім якось змінюється регламент дня, і ми вирішуємо, що робити. Тому часто ми зараз можемо вирішити для себе бути вдома, відпочити чи тренування. Тобто ми робимо цей вибір самі. А діти в такому ранньому віці, батьки їм допомагають багато рухатися. Створюючи час. Діти ж думають, що вони відпочивають, коли вони стрибають на майданчику. Так. А ми в дорослому віці розуміємо відпочинок інакше. Нам треба в горизонтальному положенні лягти, або щоб трохи хоча б відволіктися від того навантаження, яке ми на себе приймаємо за цілий день. Так? А особливо багато людей мають сидячий спосіб життя, вони багато мізкують, і у них така робота, яка не дозволяє їм ходити навіть. Тобто ходять тільки там, знаєте, як то кажуть, з автомобіля встали, вийшли, дійшли до офісу, з офісу встали знову до автомобіля. Тобто так, щоб людина могла вільно хоча б ходити, то і немає такого часу. Так, тому треба розуміти, що легка атлетика – це дуже важливий аспект в житті кожному. І перед тим, як почнуться проблеми зі здоров'ям, треба розуміти, що час потрібен на тренування, час потрібен на себе, на розвиток своїх фізичних якостей, на підтримку здоров'я та красу свого тіла.
Пригощайтесь, будь ласка, фрешем, Юлія. Ви з самого народження, ось як займалися легкою атлетикою, так і не залишили цієї справи, і зараз тренуєте дітей. Діти приходять з маленького віку, з якого переважно року потрібно займатися легкою атлетикою, і що ви на тренуваннях їм даєте? Трошки зараз відійду в сторону, розкажу про себе, що я не людина з легкої атлетики. Тобто я у дитячому віці не займалась легкою атлетикою, і я в легку атлетику пішла після 30. Тому сказати, що це є якийсь шаблон чи стандарт, по якому треба обов'язково працювати – ні. Кожен має свій вибір і кожен має свої можливості зайти в легку атлетику. Але ж спортом ви займалися, так? Це лижі це що? Це вже була легка атлетика? Ні, чи то ні? Лижі то були окремо. Лижі були окремо. Ну, тобто ви були спортивною завжди, що так, я так, так маю так, на увазі. Так, спортивною так. Завжди, але саме з легкою атлетикою ви познайомилися після 30 років. Так, саме так. Угу. Це досить таки цікаво, тому що люди переважно з дитинства щось вміють робити і так і залишаються в якомусь спорті. Але не змінюють. Це часто буває, так. Ми пішли трошки іншим шляхом. Про діточок, насамперед, також хочу сказати, що це лише варіант, який можна запропонувати, коли дітям треба починати займатися легкою атлетикою, але не є аксіомою. Тобто є варіанти і інші. Краще всього дітям приходити в легку атлетику 9-10 років. Але якщо вас талановите, ви це бачите, що дитина на дитячому майданчику створює якісь естафети, бігає, пригає, то можна, звичайно, і раніше. Приходять діти, які вже їм вже 12 років, і вони починають спочатку з групи початкової підготовки і працюють і отримують свої результати. Є міжнародна організація Kids Athletics, яка пропонує дітям займатися легкою атлетикою ще з більш раннього віку, з 5-6 років. І це, на мою думку, дуже цікаво, тому що що створює наше життя? От ми про це поговорили на початку. Умови існування, так? І коли дитина з раннього віку вже знайомиться з тренуванням, знайомиться з спортивним середовищем, вона розуміє, що це є нормально. І к 10 рокам це є вже значущою складовою його життя. Зараз дітки 10, 11, 12 років, вони можуть зависати на планшеті, і для них спорт – це щось таке, щось треба робити, так? А якщо займатися з самого початку, для них це є норма, вони не вміють інакше. Дуже цікава програма, ми стараємося впроваджувати її, знайомитися з нею. А які навички отримують діти? Що вони будуть вміти робити? Що важливо для дитини такого віку? Тобто він зможе далі, ніж інші, стрибати, він зможе швидко бігати, так? Так. Чи несе цей спорт травмування більше, ніж в інших видах спорту? Чи впливає легка атлетика на здоров'я так, що комусь можна, а комусь ні, наприклад? Ну, все починається з класифікації груп, з різного віку є різні навантаження. Якщо ми кажемо про групи початкового набору, то це лише знайомство з дисциплінами легкої атлетики, все в ігровій формі, зміцнення м'язів. І немає такого навантаження, яке може травмувати дитину. То це абсолютно безпечно, цікаво і корисно. Потім з кожним роком майстерність спортсмена зростає. І, звичайно, ми можемо бачити, так, коли на змаганнях, на чемпіонатах світу є інформація про те, що спортсмен травмувався, великі навантаження можуть понести
От кажуть, великий спорт – це все ж наслідки для здоров'я і не завжди добре для спортсмена. Коли йому доводиться робити надзусилля, йому треба бути кращим в світі, чи кращим в Європі, кращим в Україні. Це може траплятися, коли вже тут велике навантаження і велика мета. Ну так, якщо це для здоров'я, якщо це просто для того, щоб розвиватися самостійно, то людині, можливо, і не треба робити таких надзусиль. Але все ж, якщо дитина талановита, то чому б ні? Нашими атлетами зараз можна пишатися, тому що вони найкращі в світі. І ми знаємо тих спортсменів, які зараз якраз виборюють для України перші місця. Так, ми не боїмося сказати, ми тримаємо кулачки. І знаємо, що так і буде. Так, і рекорди. Ми слідкуємо, ми дуже вболіваємо за наших спортсменів. Це дуже мотивує молодих наших атлетів, які займаються у школі. Я бачу в Instagram, в сторіс, що вони роблять пости, репости, саме виступи наших українців, як вони виборюють. І такі бувають яскраві моменти, і вони роблять ці репости, ми бачимо, що їх перемоги дуже мотивують. І це дуже важливо, особливо для тих діток, які вже пробують себе на змаганнях міського чи регіонального рівня. Вони вже розуміють, яка вартість цих зусиль, які то нерви, які то тренування. І, звичайно, вони можуть розуміти, які вони молодці. Що дійшли до такого рівня, незважаючи на всі проблеми, тому що ми живемо в складній ситуації, ми все розуміємо, так? І всі ці роки, ковід, потім воєнне вторгнення не є Звичайно, що ми розуміємо, що для розвитку спорту, звичайно, що треба було б і не відволікатись на тривоги, тренуватись далі. Звичайно, це все впливало. Але ж спортсмени показують свою непохитність. І ми бачимо, що їх не може зупинити, не могло ні ковід не міг зупинити, війна – це… Справді така серйозна ситуація, коли важко виїхати за кордон, коли ми розуміємо, що на українців зараз дивиться увесь світ, і, звичайно ж, ми повинні показати результат. І справді ота сила, та віра в перемогу, вона ще і допомагає українським спортсменам, мабуть, також. Для того, щоб мотивувати дітей, мотивувати підростаюче покоління, достатньо побачити результати наших спортсменів. І вже буде зрозуміло, що вони можуть бути послідовниками. І вже пройшовши шлях тих спортсменів, які здобули для України перемогу, ми вже бачимо, як потрібно тренувати наше наступне покоління. Що саме ви даєте дітям? Що їм потрібно зараз? От кажуть, тренери часто вимагають. І вимагають суворо. Їм треба, щоб дитина зробила. А який буде підхід, то вже інша справа. Так, кожен тренер працює в своїй групі індивідуально. Це також робота – знайти ті ланки, які співпрацюють. Так? Тобто знайти спільну мову по ланцюгу тренер та ученик. І тут немає якогось закону, я думаю. Тут кожен працює в індивідуальному, роками виробленому якомусь своєму такому сегменті. І комусь треба добре слово, а комусь треба сказати «тримайся і роби». А як ви так відчуваєте, кому що потрібно? Ну, це, мабуть, під час роботи сказав, а він не зробив. І ти починаєш шукати інші варіанти, і на що реагує саме ця дитина. І вже через рік, через два ти розумієш, що треба казати.
Юлія, у нас зараз літо, і є можливість встати раненько, і, можливо, в когось відпустка, а, можливо, хтось просто хоче почати. Такий непоганий час для того, щоб розвиватися самостійно, щоб все ж зробити своє тіло кращим, поліпшити здоров'я. Так от, що потрібно для того, щоб бігати? Для того, щоб бігати, потрібно бажання і кросівки. Все. Більше нічого не потрібно. Вдягаєшся, вбиваєшся, ідеш бігати. Кожен для себе вибирає той темп, який йому комфортний, розуміє, для чого він це робить, і працює. А для чого це робити? Це треба мотивувати себе обов'язково? Треба розуміти, для чого. Якщо ти не розумієш, для чого, то скоро перегориш і вже не будеш нічого робити. Якщо ти маєш бажання мати підтягнуте красиве тіло, то поки ти не побачиш його у відображенні свого дзеркала, то ти будеш працювати. Якщо ти хочеш підвищити свою виносливість, ти ставиш собі за мету там пробігти 5 кілометрів за 25 хвилин. Поки ти це не зробиш, ти будеш продовжувати бігати. А потім цікаво, що ти захочеш за 24, за 23, за 22. І так ти ставиш нову ціль, нову мету, робиш, виходиш за межі своїх можливих звичайних рухів і продовжуєш працювати далі. Ну, у атлетів переважно гарне тіло. Ми бачимо приклади і знаємо, що багато і не треба, просто регулярно, просто треба вийти, як взути один кросівок і взути інший, так? І більше нічого не потрібно. Можливо, це один з найдешевших видів спорту. От спортсмени кажуть, що безкоштовно. Безкоштовно так і є. Кросівки, мабуть, є у всіх. Ну, можна і босому бігати, мабуть, бо літо і природа, погода, все допомагає нам зрозуміти, що наше тіло, перш за все, воно потребує звичайних рухів. І якщо ми це будемо робити, то ми, звичайно ж, будемо здоровішими. Так, і не лише тіло, а ще й емоційний аспект. Я скажу, що це дуже важливо. Під час бігу в тебе підвищується настрій, ти дихаєш свіжим повітрям, на тебе світить сонечко, ти трошки відволікаєшся від повсякденних проблем, і це змінює твій настрій на весь день. Емоційний аспект має таку ж важливу роль, як і фізичний. Я вам дуже дякую, Юлія. Будемо рекомендувати усім бігати. Дякую. І справді на прикладі тих людей, які вже зробили над собою зусилля, ми побачили, що це працює. І люди в усьому світі знають, що біг, він здатний робити дива. Юлія Орнаджі, тренерка, викладачка з легкої атлетики, була сьогодні в нашій студії. Дякуємо вам. Дякую вам. А ми зустрінемося за декілька хвилин.